Отже, доброго дня всім, хто підключився сьогодні до нас. Я Марія Рибко, заступниця директора Центру економічної стратегії, і я рада вас вітати на нашому щомісячному івенті з огляду української економіки. Цього разу говоритимемо про вересень, а спеціальна тема у нас цього місяця – що заважає зростати металургійному виробництву. У нас сьогодні дуже багато дійсно дуже цікавих гостей, тому я з нетерпінням чекаю розкриття спеціальної теми. Але в першому блоці я попрошу виступити сьогодні своїх колег-аналітиків, які підготували цей огляд. Ця подія проводиться традиційно спільно із German Economic Team, і медіапартнер заходу цього разу у нас ГМК Центр. Це центр експертизи та незалежний майданчик для діалогу на теми металургії та промисловості. Трошки housekeeping issues. If you are listening to us and prefer English, please switch on the English translation in your Zoom panel. А задавати питання нашим спікерам, аналітикам ЦЕСА, нашим запрошеним спікерам можна в розділі Q&A в чаті, або якщо ви дивитеся трансляцію на Facebook, то прямо у Фейсбуці. Отже, ще раз всіх дуже вітаю на цьому заході. Запрошую до вступного слова Роберта Кірхнера, заступника керівника German Economic Team та уповноваженого представника Berlin Economics. Роберт, please, the floor is yours. Yes, thank you very much. Also, good afternoon and welcome from my side, from Berlin, to all our participants of our regular monthly economic discussion on developments in Ukraine. It is, as always, a great pleasure for us, for the German Economic Team, to continue our long-standing cooperation with the Center for Economic Strategy in supporting and in co-hosting this event together, which we have been already doing for quite some time. We, as a German economic team, are an economic policy advisory project funded by the German government, and we have been active in Ukraine for many, many years. So many stakeholders know us, but we're also active in other countries in the region, in the region of the Eastern Partnership of the EU, in the Balkans, and in Central Asia. Today's focus topic is the situation in the metallurgical sector, which obviously has many current challenges, and I think our panelists will address them. But also from a medium to long-term perspective, there are challenges, but also opportunities. And I think we will also focus on these topics in discussing these vital questions. And I think, as always, we have a great panel established with business representatives, with national expert, with international expert, and I'm very excited also to listen to their points of view later on. Having said that, I will now give the word back to Marie Repko as the Deputy Director of the Center for Economic Strategy, who will moderate the discussion. I think, Masha, the floor is yours. Thank you. Я yeah, дякую, дякую, Роберте, за це інтро. І давайте перейдемо до огляду української економіки у вересні. Традиційно це робить щомісяця. Запрошую вас дивитися на нашому сайті огляди. А зараз аналітики ЦЕС вам власне про основне з цих оглядів розкажуть. Максим Самойлюк, прошу тобі слово. Дякую, Марія. Розпочну з декількох слів про загальні макроекономічні тренди, і потім передам слово наступним своїм колегам, які пройдуться більш детально за іншими секторами економіки. Реальний ВВП України у другому кварталі виріс на 3,7% порівняно з відповідним періодом минулого року. Про це повідомила Державна служба статистики. Таке зростання, точніше сказати, відновлення, оскільки економіка досі відновлюється від того шоку, який вона пережила на початку повномасштабного вторгнення, є відповідним очікуванням, які були закладені в урядові прогнози щодо зростання ВВП на цей рік, а також щодо до того прогнозу, який зробив Національний банк України. У серпні 2024 року ВВП зріс на 3,5% за даними Міністерства економіки, і за ці 8 місяців ВВП відновився на 3,9% порівняно з відповідним періодом минулого року, теж в лінії з урядовими очікуваннями. Втім, за підсумками 2024 року прогнози щодо зростання ВВП різняться залежно від тих інституцій, які їх роблять.
Найгірший прогноз дає Міжнародний валютний фонд, який вважає в своєму останньому прогнозі, що ВВП України зросте на 3% у 2024 році. Міністерство економіки та Національний банк більш оптимістичні. Вони подають прогноз у 3,5% та 3,7% зростання відповідно. Але найбільш оптимістичним є прогноз Європейського банку реконструкції та розвитку, який вважає, що ВВП зросте на 4,7% цього року. Звісно, все залежатиме від того, якою буде зима, як наша енергосистема зустріне ті виклики, які стоять перед нею в опалювальному сезоні, наскільки готовими є всі сектори економіки, і в тому числі металургійний сектор. У вересні очікування бізнесу загалом пом'якшилися. Індекс очікувань ділової активності, який розраховує НБУ, зовсім-зовсім трохи зріс до 48,7 пунктів порівняно з 48,4 пунктами у серпні. Що це означає? Це означає, що загалом очікування бізнесу все ще знаходяться в негативній зоні, тобто більшість бізнесів вважає, що має очікування, що в наступні місяці ситуація розвиватиметься негативно для них. Втім, деякі бізнеси, деякі сектори мають кращі очікування за інші, зокрема промисловість та торгівля, а також будівництво мають зовсім кращі за нейтральні очікування. Найгірші очікування є у підприємств сфери послуг, вони знаходяться на рівні 44,6 пункти. Звісно, таке незначна зміна в вересні означає, що бізнес чекає на те, щоб побачити, як ми зустрінемо наступні місяці, листопад, грудень, що буде з економікою, що буде з енергетикою, як розвиватиметься ситуація. Тому, думаю, за підсумками жовтня, а потім вже за підсумками листопада, можна буде побачити чіткішу картинку щодо того, якими ж дійсно є очікування бізнесу. На цьому моя частина закінчується. Я передаю слово далі колегам. Дякую. Дякую, Максиму. Далі до слова запрошую Марію Томіліну. Маша, аналітик Центру економічної стратегії, розкаже про монетарну політику. Так, добрий день. Я сподіваюся, мене добре чутно. Зараз я тоді роблю демонстрацію. Так. Все, добре. Отже, почнемо з монетарної політики. Як завжди, наші ключові ставки, відповідно, у вересні Національний банк вирішив зберегти облікову ставку на рівні 13% для того, щоб повернути, ну, основна причина, чому так зберігається вже досить добрий час облікова ставка саме на цьому рівні, для того, щоб наблизити інфляцію у найближчі роки до її таргету 5%, також забезпечити інтерес до заощаджень у гривні, ну і, звичайно, підтримати стійкість на валютному ринку. Також Національний банк вніс певні рішення щодо зміни вартості так інших інструментів. Насамперед знизилися ставки за тримісячними депозитними сертифікатами до 15,5%, і також ставки за кредитове рефінансування до 16%. От, і ще з 11 жовтня Національний банк підвищив нормативи обов'язкового резервування на 5 відсоткових пунктів і також збільшив до 60% частку обов'язкових резервів, які банки можуть покривати за рахунок бенчмарк ОВДП. Крім цього, ми бачимо, що номінальні гривневі ставки за ОВДП та депозитами далі так знижуватися. Чому? Тому що все ще діє попереднє пом'якшення, так яке було там певну кількість місяців тому монетарної політики. От, але треба теж розуміти, що поточна дохідність гривневих інструментів вона перевищує прогнозовану інфляцію, і так само ті інфляційні очікування, які мають суб'єкти господарювання. І щодо інфляції, у вересні вона пришвидшилася, досягла 8,6% рік до року, за місяць ціни зросли на 1,5%. Таке зростання пояснюється здорожчанням оброблених продуктів харчування,
Також подальшим зростанням виробничих витрат, особливо на енергозабезпечення та оплату праці, ну і звичайно підтримували ціновий тиск і ефекти перенесення від послаблення обмінного курсу в попередні місяці. Теж треба розуміти, що інфляційний тиск найближчі місяці буде зберігатися через збільшення бюджетних видатків, також ну, диспропорціями на ринку праці і очікуване збільшення дефіциту електроенергії, коли почнеться вже опалювальний сезон. Переходимо до міжнародних резервів. Впродовж вересня вони знизилися на 8,1% і зараз складають 38,9 мільярдів доларів США. Це відповідає 5 місяцям майбутнього імпорту. Чому бачимо таке зниження? Це насамперед через те, що Центральний банк проводить валютні інтервенції, також здійснив боргові виплати і, на жаль, ця сума була лише частково покрита від розміщення ОВДП і також у вересні ми мали дуже маленьку суму макрофінансової допомоги від наших партнерів. Якщо говорити про обмінний курс, то насправді він досить так коливався майже на тому ж рівні, що і протягом серпня. В цілому вересні ми спостерігали, що чистий попит на іноземну валюту зріс як реакція на сезонні чинники. Для того, щоб підтримувати стабільність на валютному ринку, Національний банк збільшив чистий продаж іноземної валюти до більше ніж 3 мільярдів доларів. От і якщо казати про цю спред так між готівковим та офіційним курсом, то впродовж місяця він не перевищував 1%. І насправді поговоримо про те, що відбувалося з депозитами. Насправді ми спостерігаємо, що обсяги депозитів на вимогу в як гривні, так і іноземній валюті вони продовжують зростати, тоді як строкові залишаються відносно стабільними. Як зазначала попередній раз, і ця динаміка, якби теж спостерігається зараз, те, що зростання строкових депозитів саме у гривні залишається відносно стабільним, і винніше через те, що гривня достатньо так послабилося, і теж треба розуміти, що витрати населення зросли. І якщо говорити про кредитування, то як корпоративний сектор, так і роздрібний сектор в гривні, ми бачимо, що обсяги зростають. Також ми бачимо певне зростання в іноземній валюті, і досить давно ми не говорили про що там відбувається за 5-7-9, то насправді за серпень місяць було підписано майже 2000 нових кредитних угод на суму більше ніж 6,6, ну, близько 6,6 мільярдів гривень, але теж треба розуміти, що на цей час і зросла заборгованість, яка складає майже 700 мільйонів гривень. На цьому в мене все. Дякую. Я передаю слово Марії. Так, дякую, Марія. І зараз про фіскальний сектор і події навколо бюджету податків розповість Юрій Гайдай, старший аналітик Центру економічної стратегії. Вітаю. Будь ласка, та наступний слайд. Спершу про податкові надходження. Тут картина стабільна вже протягом третього місяця. Маємо зростання податкових надходжень. В вересні вони становили 117,9 мільярдів гривень, і це зростання відносно вересня минулого року становить 26%. В першу чергу тут двигун акцизи. Ми маємо вже 95% більше надходжень у вересні цього року, ніж у вересні минулого. Тут видно на графіку окремі, власне, статті надходжень. Але також зростає і ПДВ, причому зараз зростають рівномірно надходження і внутрішнього ПДВ, і ПДВ на імпорт на 16,5% рівномірно. Знаємо, що парламент ухвалив, сьогодні голова Верховної Ради підписав, власне, податковий пакет, який збільшить податкове навантаження, дещо ми вважаємо його не зовсім оптимальним, але він докладеться до наповнення бюджету. В першу чергу це, власне, підвищення військових зборів, на що варто звернути увагу на зарплати вже з 1 жовтня ретроспективно, на інші доходи, починаючи з наступного року. Також повертається збір податок на прибутки 50%, за ставкою 50% на прибутки банків. І це матиме ефект не лише на державний бюджет, а також і на місцеві, тому що частка цих надходжень зараховується, власне, до місцевих бюджетів. Далі подивимося на видатки.
Власне, бачимо, що видатки за 8 місяців, так, по даних, які на сьогодні у нас доступні, становили 2 трильйони 281 мільярд гривень. Якщо не враховувати, власне, видатків за рахунок матеріальної збройної допомоги Заходу. І це зростання на 12,6% з відповідним періодом минулого року, при тому видатки на оборону і безпеку зростали трішки швидше, вони додали 15,3%, хоча у серпні якраз ці видатки трішки зменшились на 9 мільярдів гривень. Причому минулого місяця ми прогнозували, що буде певне зростання, власне, через напруженість дій на фронті, через гарні податкові надходження, але поки що цього зростання не спостерігається, побачимо, що буде у вересні. Тут варто зауважити також, що досягнули історичного рівня витрати на обслуговування державного боргу. У серпні вони склали 49 мільярдів гривень. Такого рівня, власне, не було з початку вторгнення, якщо не помиляюся. Ну, принаймні, з 23-го року точно. Далі наступний слайд, будь ласка. Поговоримо про зовнішню фінансову допомогу. Падіння її надходжень у вересні практично до нуля було очікуване як урядом, так і аналітиками. Україна отримала лише 11 мільйонів доларів позикою, власне, від Ради Європи. Але найбільше питання в нас тут – це друга половина гранту від Сполучених Штатів на 3,9 мільярда доларів. Він мав бути наданий нам до кінця бюджетного року, власне, США, який закінчився 30 вересня. Але оскільки ми поки не бачимо якогось активного публічного обговорення, то припускаємо, що тут процес іде, і ми таки розраховуємо на те, що це фінансування буде отримане Україною до кінця року. Тому що без нього в нас, власне, не закриється потреба у фінансуванні. Ми очікуємо, що цей теперішній рівень покриття, власне, потреб зовнішнім фінансуванням у 69% ще трішки знизиться до кінця року, але не істотно. Ну, за умови, що ця друга половина грантового фінансування від Штатів буде отримана. На цьому в мене все. Дякую вам. Дякую, Юра. Да, з фінансуванням ситуація трошки печальна. Але я хочу запросити до слова останнього спікера від ЦЕС Володимир Ланда, старший аналітик ЦЕС, який дасть огляд галузевий і, можливо, розповість нам щось про нашу сьогоднішню спеціальну тему. Дякую, Марія. Почнемо традиційно з енергетики. Про енергетику часто говорять, коли роблять припущення, наскільки ж реалізуються ті чи інші прогнози зростання економіки. Ми бачимо, що в вересні ситуація була в цілому контрольованою. Імпорт електроенергії з-за кордону становив достатньо значні все ж 437 гігават-годин. Це на 5% менше, ніж минулого місяця. Але значні події пішли далі. 28 вересня вперше Україна експортувала комерційно якісь невеликі обсяги електроенергії. Тобто експорт у вересні склав лише менше 1 гігават-години, але вже з 2 жовтня експорт електроенергії почав декілька днів поспіль перевищувати імпорт. Таким чином Україна входить в середину осені в достатньо контрольованій ситуації. Незвичайно, терористична країна поруч може внести свої корективи, але можемо поки констатувати, що зараз станом на середину осені в переважній більшості регіонів України немає планових відключень. Зокрема, в Києві останнє планове відключення було о 23 годині 12 вересня. Міністр енергетики Герман Галущенко передбачає, що Україна може пройти взагалі всю зиму, весь опалювальний сезон без відключення електроенергії, але галузеві експерти, по-перше, дещо песимістичніше, по-друге, мають більший розбіг думок від планових відключень по 4 години на день у разі відсутності російських атак на енергетичну інфраструктуру та відносно м'якій зимі до
12-18 годин на день у разі, якщо обидва ці фактори не матимуть місця. Щодо сільського господарства, сезонне зниження в ньому ми бачимо. Експорт у вересні знизився на 15% місяць до місяця і тепер складає дещо менше 4 мільйонів тонн. Експортні товари основні на зміні – це кукурудза, соняшникова олія, пшениця та рапсова олія. Серед товарів, які експорт яких зростає у фізичному виразі, варто виділити пшеницю, експорт якої зріс на 42% у вазі, а також з другого ешелону можна виділити несподівано соки, експорт яких збільшився на 65%. Також значною залишається частка портів Чорного моря в сільськогосподарському експорті, яка складає 79%, плюс ще 6% з портів Дунаю. А от залізниця вперше за багато місяців, вперше цього року, показала частку в експорті сільськогосподарської продукції понад 10%. І це сталося настільки за рахунок великих успіхів саме в залізничних перевезеннях, так як головною мірою у скороченні перевезень водним транспортом. Щодо IT, негативні тенденції помірно негативні продовжуються. Українські фактори накладаються на глобальне охолодження. Експорт IT-послуг в серпні знизився на 7%. Нагадаю, що щодо статистики експорту послуг ми маємо дещо більше лаг в надходженні інформації. Отже, цей експорт в серпні становив 507 мільйонів доларів, і це мінімальна цифра з травня 2021 року. Загалом, з початку року IT-експорт становив 4,26 мільярди доларів, і це на 5% менше, ніж за аналогічний період попереднього року. І також підбиті підсумки вступної кампанії в розрізі IT, це означає, що кількість заявок вищі навчальні заклади на IT-спеціальності зменшилося на 25%, а кількість студентів впала на 30% у цих спеціальностях. Звісно, значною мірою це пояснюється демографічною ситуацією, в тому числі тим, що взагалі кількість заявок впала на 24%, але ми бачимо, що падіння в IT-галузі ще дещо більше. Найбільше все ж таки подаються на IT-спеціальності, на комп'ютерні науки, на інженерію програмного забезпечення та кібербезпеку. Якщо робити невеликий вступ до нашої спеціальної теми, перед тим, як ми дамо слово експертам, хочеться дати якісь факти про галузь, які навряд чи дадуть щось нове експертам, але щоб всі були на одній сторінці і розуміли загальну картину. Перше, річне виробництво сталі в світі становить близько 1,9 мільярда тонн, і більше мільярда тонн виробляється в Китаї. Тобто, за останніми даними, 54% світової сталі виробляється в Китаї. Наступними виробниками є також азійські країни, Індія та Японія. Загалом динаміка останніх місяців помірно негативна. В серпні 2024 року виробництво зменшилося на 1,5%. Єдине, що можна відзначити, коли ми анонсували наш захід, ми питали, чому все погіршується в металургії, але з того часу, як ми зробили анонс, з'явилися і позитивні фактори. Зокрема, китайський уряд ухвалив стимулюючий пакет, який, зокрема, стимулював залучення іпотеки, купівлі житло на вторинному ринку та зменшував нормативи резервування, і все це одразу позначилося на ринках руди і сталі, які додали по 7% за день. В результаті сталь коштує порядка 484 доларів за тонну, і також руда піднялася, її котирування до приблизно 110
доларів за тонну. Прогнози глобальні не дуже оптимістичні. Оцінюється надлишкова потужність металургійного виробництва в 630 мільйонів тонн вже за пару років, і це загрожує чинним представникам галузі. Передусім Індія продовжує шаленими темпами нарощувати відкриття нових потужностей. Наш традиційний слайд по металургії демонструє, що в вересні виробництво основних видів металургійної продукції впало. Це стосується як сталі, так і червоного і прокату. В підсумку виробництво сталі становить близько 610 тисяч тонн у вересні. Найбільше зниження по прокату, його виробництво впало майже на 15% до 504 тисяч тонн. Загалом, якщо брати ситуацію по 9 місяцям 2024 року і порівнювати з даними за відповідний період попереднього року, ми бачимо зростання показників виробництва від 22 до 28% по основних видах продукції. Але ми розуміємо, що це за рахунок успішних попередніх місяців, а от показники вересня, вони, в принципі, знаходяться приблизно на тих самих рівнях, як і третій квартал 2023 року. Окремо серед тенденцій зазначимо, що в серпні Україна мала найвищий експорт металобрухту, в тому числі в Польщу і далі в Туреччину, а саме Туреччина нарощує імпорт вже готового прокату в Україну. І частка Туреччини вже перевищила 50% за цією товарною позицією і має всі шанси вже за підсумком майже жовтня перевищити максимум, який Туреччина колись імпортувала в Україну. Ну і загалом, коли ми будемо з експертами говорити про металургійний ринок, зазначимо, що це не тільки сталь, що Україна є виробником залізної руди, окатишів, чавуну, сталі, прокату, металевих труб та феросплавів, виробництво яких все ж відновлено цього року. На цьому слайді ми бачимо основні показники виробництва, як фактичні, так і оціночні, там, де їх немає. За різними показниками дуже різна статистична база стоїть. Десь профільні асоціації звітують щомісяця, в деяких випадках ми вимушені покладатися на зовнішні джерела інформації. Я думаю, нам про це детальніше розкажуть наші експерти. На цьому дякую за увагу і переходимо до нашої спеціальної теми. Володя, дуже дякую. Мені прям цікаво було слухати. Я кілька років не слідкувала за ринком металів, і це дуже-дуже слушний апдейт з твого боку. Хочу представити наших спікерів, які, я впевнена, що розкажуть багато цікавого про і проблеми, і виклики, і можливості в секторі. Сьогодні до нас, я дуже щаслива сказати, що погодилися приєднатися п'ятеро високорівневих експертів. Це Станіслав Зінченко, директор ГМК Центру. Це Олександр Каленков, президент об'єднання підприємств «Укрметалургпром». Це два представники великих українських бізнесів в секторі «ArcelorMittal» з Кривий Ріг, Олег Крикавський та «Інтерпайп» Наталя Сидорук. Дякую вам всім дуже. І сьогодні у нас буде, крім української перспективи, я вже дивлюся на Станіслава приблизно, знаю його погляди на євроінтеграцію. Знаю, що у нас сьогодні буде з нами також Іджит Тахмісоглу, це аналітик з питань енергетичної та кліматичної політики в Berlin Economics. Тобто ми почуємо не лише, що думають про зелену сталь українці, але є, що думають про зелену сталь в Європі. Рада була бачити графік, який показує, що 2024 рік став для галузі кращим за 2023, ну і безумовно 2022. І хочу запросити до слова Станіслава Зінченка. Розкажіть, як ви бачите ринок в Україні, в Європі, ціни, виклики. Будь ласка, the floor is yours. Дякую дуже за запрошення і за слово. Я спробую
зверху донизу картину побудувати і зупинитися на рівні української металургії українських підприємств, тому що тут є краще за мене, кому про це розповідати. Дивіться, я якось продовжую, трошки продовжуючи та опануючи минулий доклад про металургію. По-перше, те, що зростання виробництва сталі, то не для всіх добре, тому що воно не у всіх зростання, а у багатьох падіння. Це як середня температура по палаті. Да? І світовий ринок сталі останній рік тримається за рахунок Індії з точки зору споживання. А так, головний показник – це споживання. Попит на сталь знизиться в цьому році на 1%. Це дуже-дуже погано, всі розуміють економісти чому. Тому що ми знаходимося внизу, хтось каже, вже внизу економічного циклу, хтось каже, ще трохи спустимося і потім. Тобто це в незалежності від війни, ковіду і всього, є економічні цикли, є їх правила, є сировинні цикли і так далі. Тобто ключова проблема – глобально знижається попит на сталь. Це як результат дуже жорсткої, що була монетарної політики центральних банків, також результат деіндустріалізації цього ряду розвинених країн і проблем, структурних проблем з попитом, реальним попитом, не apparent consumption, а real consumption, що спричинений, скажімо так, різними неуспіхами в великих країнах в їх промислових та економічних політиках. Всі знають про диспропорції, там в китайській було озвучено також, економіці, в інших і так далі. Це там перше, тобто глобально є проблема, глобальний попит знижається, він давить на усіх. Він і на Україну давить, тому що до війни ми експортували 80% від виробленого, зараз експортуємо в різні, ну якщо казати там загально по сталевій продукції, це 45-50% з того, що ми виробили, хоч ми виробляємо в рази менше, там в сировинних матеріалах може і більше в структурі. Другий дуже важливий чинник, потрібно розуміти, вже було сказано дуже вірно, є фактор Китаю. Тобто зараз вже на багатьох економічних конференціях дивляться на світову економіку з Китаєм та без Китаю. Дуже різні цифри. Да? Тому що Китай, він трохи змінює всі моделі. Так ось, потрібно розуміти, що на сьогодні, за 9 місяців 2024 року експорт сталі з Китаю досяг 8-річного максимуму. Тобто вже 81 мільйон тонн були експортовані з Китаю. Тобто для них це пару відсотків, як то кажуть, від виробництва. Для всього світу це старт хвилі, що йде, тому що не може тільки там хвиля дешевої сталі. Дешева сталь з Китаю приходить на ринок Південно-Східної Азії. Південно-Східна Азія починає рухатися на ринки Європи, Сполучених Штатів, на інші ринки і так далі. Тобто йде ця хвиля, і вона дуже негативно впливає. Всі експерти кажуть, що в цьому році буде 100 мільйонів тонн, як було в 2016-2015 році. І не дивлячись на заяви Китаю про там стимулювання попиту, інфраструктурні проекти, так, це позитивно вплинуло на ціни. Але, ну, скажімо так, для мене, так як я не є трейдером сталі, ціни нічого не, ну, це нічого. Це результат. Для мене реальний результат – це real steel consumption. Да? Ось це все показує завжди. Тобто, тому це вплинуло на ціни, але це негативно в результаті вплине на європейський ринок, на ринки світові. Тобто, фактор Китаю за рахунок експорту – він дуже негативний, і він залишиться на найближчі роки негативний, тому що, як кажуть китайські сталеві компанії, а ви знаєте, нам подобається експортувати. Тому що дуже багато малих для них та середніх компаній, там, що виробляють 3, 4, 5, 8 мільйонів тонн на рік, та маленькі середні сталеві компанії, то вони вийшли перший раз на експортний ринок. Із-за того, що в них була криза інфраструктурна та в будівельній галузі, про котру розповідали. Тобто це є системний фактор, що буде впливати. Далі, на жаль, тепер переходимо до... Це одна погана новина, глобальна. Тепер переходимо до дуже поганої новини. Це Європа. Всі знають, що європейська... Тобто ми залежимо... Ну, не можна сказати, що на 100% від європейської економіки, але по факту це так. Тому що ось дані за 6 місяців цього року, 56-58% експорту з України товарів – це Європейський Союз. Тобто, я думаю, що на кінець року буде більше,
тому що осінь, там сезон аграрний, інший. Тобто, я думаю, що ми досягнемо на кінець року, за 24 рік, загальний товарний експорт з України може бути більше 60%. Тобто, ви розумієте, будь-яке маленьке на піввідсотка скорочення чи не скорочення в Європі системно впливає на українську промисловість, експорт, ціни, можливості. Тому що в нас немає інших можливостей експортувати. Ми можемо експортувати, якщо казати про ГМК-сектор, тільки в сусідні країни. Інакше у нас і так виросли логістичні витрати в 3-5 разів в Україні. Ми не можемо дозволити собі експортувати, як раніше. Україна до війни, Олександр Федорович може мене там трохи виправити, мені здається, експортувала металургійну продукцію та сировину в більше, ніж 90 країн світу. Тобто ми дуже були agile, як то кажуть, і шукали будь-де свої маленькі ринки. А зараз ми не маємо такої можливості за дорогої логістики. Тому що навіть при наявності портів і часткового морського коридору це не ціни дуже великі. Про Євросоюз. В Євросоюзі системна проблема, стагнація економіки. Так, він показує зростання невеличке, 0,3% квартал к кварталу. Кажучи, для Європи 1, 1,2, 1,3% – це нормальне зростання економіки. Але це загальне зростання, як середня температура по палаті. Індастріал Європа падає. Індастріал продакшн Європи в цьому році мінус 1,4%, а очікували плюс 0,7%. Тобто різниця дуже велика. І це в першу чергу за рахунок автомотів, це в другу чергу, це, але автомотів зараз намагається виправити із-за закивельних захисних бар'єрів. Друге – це машинері, що падає вже 3 роки. І німецька асоціація Mechanical Engineering каже, що в цьому році 8% впаде Mechanical Engineering in Machinery. Ну і Construction – це темне падіння і криза протягом останніх 5 років, мінус 2% буде також в цьому році. Тому, що це значить для України? Чому я так довго кажу? Глобальна, Європа. А що це значить для України? А хто буде купувати українську руду та напівфабрикати? Якщо Європа, коротше, real steel consumption на 3% можливо в цьому році і на 1% в наступному за прогнозами Єврофер. Не потрібно, бо вони будуть скорочувати виробництво. Вони вже скорочують виробництво. Ніхто не очікує збільшення виробництва сталі в Європі. Значить, українська руда під ризиком ЖРС, українські напівфабрикати під ризиком. Те ж саме, українська сталева продукція, якщо менше її споживаєте, перевагу завжди Європа віддає місцеві, нам важко конкурувати. Тобто це ситуація в європейській економіці, європейському real steel production, steel output, real steel consumption, вона, на жаль, негативно впливає не тільки на сьогоднішній стан українського ГМК, і саме тому круглий стіл назвали, що заважає зростати, да, зростання, тому що ви, мабуть, задумували, коли було зростання весною, да, тобто навесні. А зараз вже другий місяць іде падіння. І воно йде падіння не тільки по українських внутрішніх факторах. Воно йде падіння глобальне, те, що ми казали, європейське, тому що Європа пішла вниз, і ніхто не очікує, що європейська економіка та європейське стальне виробництво і споживання почне відновлюватися від мінуса раніше, середини чи третього кварталу 2025 року. Це наша найбільша біль і проблема, що ми бачимо сьогодні стосовно ситуації в Європі. І коротко я переходжу, я не знаю, там в мене є 3 хвилини ще, 4? Ну, насправді лише одна. Одна. Переходжу на челенджі. Тобто, і наші внутрішні челенджі, котрі впливають безпосередньо на наш steel output і на наш експорт. Да, це нестабільність морського коридору. Він є, але ми бачимо, що в будь-який момент його може не бути. Ціни на фрахт, судна – це проблема. Найвищі логістичні витрати, ну, якщо дуже легко рахувати на порівнянні з рудою, вартість нашої морського фрахту, нашої руди в Китай, що 10 мільйонів ми вже відправили в цьому році, і бразильської чи австралійської – в 5, в 6, в 3 рази. Да? Тобто в нас дорожче. Там саме фрахт. Наступний пункт – це конкуренція з російською продукцією. Європа зменшує закупівлі чавуну українського і збільшує російського. Вони вибрали вже на цей рік всю квоту чавуну російського. Тобто ми не можемо виграти конкурентну війну з російським чавуном на європейському ринку, тому що він дешевший, зрозуміло, з яких причин.
І останній челендж це торгові бар'єри безпосередньо і майбутні, що існують сьогодні, ще багато антидемпінгових мит проти української продукції, навіть в Сполучених Штатах діють з 90-х років. І CBAM, що чекає українську економіку з 1 січня 2026 року, компанії звітують вже зараз. Зараз рахунками ГМК Центр дослідження вже на сайті. За перший рік мінус 200 мільйонів євро експорту, на четвертий рік мінус 1,4. За перші 5 років СІБАМу мінус 5 мільярдів експорту продукції ГМК і, мабуть, закриття ще 2-3 з працюючих не на повну потужність заводів, 6, що в нас залишилося. Дуже дякую за час. Вибачте, що не дуже оптимістично, але це така зараз ситуація на ринку. Готові відповідати на будь-які питання, приймати участь в дискусії. Да, дякую, Станіславе. Сподіваюся, що ми ще повернемося сьогодні до обговорення СІБАМу. А друзі, всі, хто нас слухає, будь ласка, присилайте свої питання в наш чат та Q&A. У нас залишилося там трошки менше, ніж 50 хвилин дискусії. І 4 надзвичайно цікаві спікери. Колеги, дуже попрошу вас, напевно, вкластися в рамки десь 7 хвилин, для того, щоб ми могли ще залишити в кінці якийсь час на дискусію, коментарі, реакції або Q&A. І наступним до слова запрошую Олександра Каленкова, президента об'єднання підприємств «Укрметалургпром». І я знаю, що Олександр, як ніхто, може розказати про проблеми галузі у загальненні, оці самі виклики, ціни на електроенергію, на перевозки. Олександре, будь ласка, жалітеся. Дякую, Марія, чудове представлення, але я буду жалітися, щоб не було як в анекдоті, Сара, що ти не сказала, що тобі гірше за всіх. Тому що багато журналістів зараз бачать цифри зростання за перші там 7-8 місяців і говорять, що наша галузь зростає. Вона дійсно зростає, але порівняно з прошлим роком, коли морський коридор не працював. Але ми побачимо, що ці темпи зростання будуть все менше і менше з кожним місяцем осені. На жаль, всі ці фактори сказали вже Станіслав, я не буду повторюватись. Ми стикнулися з тим, що окрім війни, в нас ми в циклі падаючому знаходимося глобально. Наш глобальний ринок дуже залежить від Китаю, тому дивлячись на Китай, ми можемо спрогнозувати, що в нас буде. Європа також важлива. Ми традиційно за останні 10-15 років десь третину продукції в ЄС експортували, решту по всьому світу, але на сьогодні ми експортуємо 80% нашої продукції, нашого експорту саме в Європейський Союз. Тому з одного боку ми вважаємо Європу нашим домашнім ринком, а з іншого боку ми дуже залежні зараз від Європи і її політики. Тому ситуація залишається дуже складною. Наші всі підприємства працюють зі збитками. Наші всі підприємства знаходяться в режимі виживання останні 2,5 роки. Тому що з одного боку в нас порівняно з довоєнним 21-м роком ціни глобально впали на 40-50% на нашу продукцію. А з іншого боку вартість, собівартість зросла значно. Наприклад, логістика в 4-5 разів. Що обумовлено тією ж Укрзалізницею, навіть якщо в євро, в доларах рахувати, то підвищення було в 2,5 рази на деякі види продукції. Підвищення тарифів на електроенергію, про це говорив і директор Астолон Мітл Кривий Ріг, яка зараз в Україні майже в 2 рази вища, ніж в деяких підприємствах Європи, нам важко конкурувати. І дуже важливо, ми зберігаємо наші трудові колективи, і навіть якщо наші підприємства в 2022-2023 році були завантажені на 30-35% залізорудний, 50% сталеві, а деякі підприємства були завантажені на 12-15%. Все рівно ми платили людям заробітну плату, ми зберігали трудові колективи, тому що це найбільш важливо. Я думаю, що коли ми будемо говорити про майбутнє нашої галузі, як і для всієї економіки України, після безпекового фактору успіху розвитку людський капітал вийде на перше місце для нас. І тому все це збільшувало нашу собівартість. В тих умовах, коли ми не можемо навіть, більшість наших підприємств не може запозичити на глобальних ринках гроші для підтримки своєї активності, для того, щоб вони дожили до перемоги, наша ситуація все більше і більш складною виглядає. Ключові ризики для нас – це Покровськ, забезпечення коксівним вугіллям. Без Покровська залишиться тільки імпорт, а імпорт теж обмежений. І це, по-перше, це призведе до підвищення собівартості, а друге, ми
фізично не можемо багато імпортувати достатню кількість, тому що треба буде зменшувати експорт. Причальна стінка одна, тому що щось імпортувати, треба менше експортувати. І енергозабезпечення. Ми всі застраховані від обстрілів і попри вартість електроенергії, головне, щоб ця електроенергія була для наших підприємств. І морський коридор, Станіслав вже сказав, це може обірватися будь-якої миті. Це три головні ризики, які зараз нам можуть поставити в двох напрямках може наша галузь розвиватися. Зараз наші підприємства, які залишаються на контрольованій українській території, десь виробляють 60-65% від довоєнного рівня. Вони можуть зрости до рівня 21-го року, але це дуже важко, зважаючи на кон'юнктуру зовнішню і на зростаючу собівартість внутрі країни. Але з Покровським, з іншими факторами, вони можуть і впасти в два рази. Цей сценарій, на жаль, більш реалістичний зараз. Це десь буде коштувати до 5 мільярдів плюс-мінус доларів валютних надходженнях і 15-20 мільярдів в бюджет прямі надходження і десь 80-85 опосередковані. Тому, крім цих ризиків, що ми можемо контролювати? Ми і наш уряд. Це собівартість в різних вимірах, тарифи, вартість електроенергії, це і перетин. Ми за те, щоб перетин до імпортної електроенергії розширювався, щоб нам дали змогу заключати довгострокові договори на цей перетин, а не на один день, що дуже здорожчує вартість електроенергії. І в цьому питанні для нас я ще скажу про це. Плюс податки, зростають податки, акциз на дизтопливо, ми дуже багато споживаємо дизтопливо в наших кар'єрах. Йдуть розмови про економічне бронювання. Я дуже сподіваюся, що це просто не вилізе тим, що будуть додаткові платежі за те бронювання, що є на сьогодні для підприємств. Плюс воєнні ризики. Зараз дуже багато говориться про воєнні страхування від воєнних ризиків, але той законопроект, який зараз ініціювали НБУ з Мінекономіки, там для нас ще більше ризиків, тому що вводиться, такі плани є ввести обов'язкове страхування вантажів, які імпортуються, ще експортуються і по Україні перевозяться. Це для нас на 1,2-1,5% ще збільшить собівартість нашої продукції. Тому собівартість важлива. І ще додатково до цього накладаються фактори. Експорт металобрухту в Турцію, нещодавно був експорт навіть в Придністров'я, цей воєнний російський анклав. Ми туди експортуємо металобрухт. А я думаю, що всі розуміють, що металобрухт – це стратегічна сировина. Навіть якщо ми не переробимо цей металобрухт сьогодні, ми переробимо його через 3-5 років. Це ключове для розвитку електрометалургії і зеленої металургії, про що ми всі говоримо. Плюс санкції проти продукції Російської Федерації на нашому, як ми вважаємо, домашньому ринку в Євросоюзі, тому що ми можемо зайняти це місце. Плюс бронювання і всі проблеми, які виходять з бронюванням. Зараз це заморожена, на жаль, ситуація і окрема тема для розговору. Валютна лібералізація, яка для нас важлива, доступ до фінансування міжнародних фінансових інституцій, як EBRD, як Світовий банк, тому що не всі компанії мають доступ до цього фінансування, а фінансування від private banks, воно зараз обмежено для нас. Це фактори, які нам дозволять вижити і дожити до нашої перемоги. А після нашої перемоги ключове – це нормальна державна економічна політика, що в себе несе прогнозовану податкову і тарифну політику. Це дійсно незалежний НКРЕКП, створення НКРТ на Національної комісії регулювання тарифів в транспорті, залучення довгострокового фінансування в тому плані, що, по-перше, я сподіваюся, що ми будемо достатньо привабливими, щоб самими залучати приватне фінансування,
Але хочеться мати доступ перше до якихось фінансових фондів Євросоюзу, які, до яких мали доступ країни на етапі входження в Євросоюз, навіть коли вони ще не були членами Євросоюзу. І друге, якусь почати отримувати компенсацію шкоди, яку завдала Російська Федерація. Це все допоможе. Але найбільші фактори довгострокового ризику – це, звичайно, безпековий ризик і людський капітал. Ми очікуємо, що буде відтік людського капіталу після нашої перемоги, на жаль. На жаль. Ну, і ще говорили про СІБАМ тут. І да, Олександре, давайте повернемося. Повернемося до СІБАМу трошки пізніше. Ви тільки не виключайтеся, будь ласка, зараз. Повернемося до СІБАМу пізніше, якщо буде час, бо в нас реально дуже багато дуже цікавого всього говорити, але зараз я хочу вас попросити не вимикатися. У нас в Q&A є запитання від Ольги Тучі про ситуацію з Покровськом, і я знаю, що нас слухає багато людей, які насправді не є фахівцями з розміщення продуктивних сил в Україні. Ви могли би одну хвилину буквально присвятити тому, що таке Покровськ для української металургії, чому він важливий, що там видобувають і чим це загрожує? Я дуже прошу вас дати таке узагальнене ваше бачення. Для нас Покровськ – це шахта управління Покровська, яке виробляє найбільш якісне коксівне вугілля в Україні марки К. Це навіть якщо в нас є шахти коксівного вугілля на інших територіях в Західній Україні, якість його недостатня, тому без цього вугілля ми не зможемо функціонувати. А коксівне вугілля разом з залізорудною сировиною це та сировина, яка застосовується для всіх підприємств повного цикла. Ну, для електрометалургів, як таких компаній, як Interpipe, це не важливо, тому що вони для них сировина це електроенергія і брухт. А для всіх підприємств повного цикла це якраз та для Арселора, для Метінвеста. Це якраз та сировина, яка критична. Тому якщо ми не будемо мати української сировини, ми не зможемо виробляти кокс для наших підприємств, і ми єдина для нас вихід – це імпорт. Але імпорт залізною дорогою, він і зараз відбувається, але в незначних кількістях, порти дуже обмежено через пропускну спроможність. Тому ми будемо все робити для того, щоб забезпечити наше підприємство, але, на жаль, я не думаю, що ми в повному обсязі це зможемо зробити. Тому, будучи реалістами, ну, ось така ситуація. І можна приблизно дати оцінку, наскільки може собі вартість зрости, якщо буде коксівне вугілля імпортуватися, так, плюс-мінус? Якщо буде імпортуватися, на 30-40% щонайменше, а то і більше. Тобі вартість. Так, тому що 30-40% – це те, що ми рахували, коли ще було довоєнні роки, а зараз логістика в нас набагато більше. Але тут питання не тільки в зростанні собівартості, але й фізичної можливості доставити це вугілля. Да, дякую дуже. Я це питання ще задам потім Олегу Крикавському з Арселора та, напевно, Наталі Сидорук, тому що Покровськ це важливо. Трошки ми перебираємо з часом. Я перепрошую у всіх спікерів і наших слухачів, але дуже цікаво. Я сподіваюся, що ми зможемо просто затриматися насправді на пару хвилин. І запрошую до слова Олега Крикавського. Олег – директор із зв'язків з державними органами Арселор Мітал Кривий Ріг. Арселор – таке дуже знакове для України підприємство, величезний металургійний завод, підприємство з іноземними інвестиціями. Розкажіть, будь ласка, як бачите ринки зараз ви? Чи дійсно ми внизу економічного циклу, як говорить Станіслав, і як бачать українську металургію іноземні інвестори? Так, дуже дякую за запрошення. Крім того, так, хочу зазначити, що цього року 90 років підприємство ми святкували, наступного року 20 років будемо святкувати саме присутності ArcelorMittal в Україні. Я, мабуть, почну з самого кінця, бо ми вже почали говорити про Покровськ, і в мене питання досвідувати не зовсім Покровська, а вугілля. Ми, вочевидь, теж змушені диверсифікувати наші поставки. І тут ми, власне, я звертаюся до виступу, який уважно слухав виступ Юрія Гайдая. Він, зокрема, розповідав про збільшення митних платежів. І, власне, хочу розповісти, як ці речі пов'язані.
Ми, зокрема, стикнулися з проблемою, імпортуючи коксівне вугілля. А проблема, з якою ми не стикалися вже 8-9 років, це, власне, коригування митної вартості. І ми конкретно в нашому випадку ми бачимо це масові випадки, з якими ми зараз працюємо. Тому збільшення митних платежів, воно пов'язане, власне, з тим, що за нашими відчуттями в зв'язку з бюджетним дефіцитом збираються в такому достатньо несистемному і повальним способом, і, зокрема, вдаються до старіших методів, про які ми давно не чули, це коригування митної вартості. Дуже важко виступати після Олександра Федоровича і Станіслава Зінченка, тому що, в принципі, вони абсолютно вірно розповіли про основні проблеми галузі, але я, мабуть, теж повернуся до теми нашої зустрічі, це що заважає нам зростати. Я буквально 2 тижні тому назад ми були на презентації нового проекту від уряду щодо військового страхування на випадок військових ризиків, і мова йшла зокрема про примусове страхування. І я, власне, одному із спікерів задав питання, чому. Що стосується іншого виду страхування, саме страхування воєнних ризиків ЕК, експортно-кредитним агентством України, конкретно нашу галузь прибрали як виключення, тобто вона не покривається страхуванням воєнних ризиків. Ось на що я отримав відповідь від представника уряду, ми не знаємо. Ось, власне, через Національний банк вдалося дізнатися, чому, тому що уряд вважає, що стимулювання в даний випадок сировини і розвитку сировинної бази це не є доцільним, але я вважаю, що це дуже недальновидна політика уряду, тому що конкретно на нашому підприємстві у нас сировина переробляється в кінцевий продукт, і стимулюючи розвиток сировини, ми стимулюємо розвиток і експорт кінцевого продукту. Тому я думаю, навіть там, де є обмежені ресурси і потуги уряду, вони все рівно є певними несистемними, і в тому числі, от, наприклад, наша галузь вона виключена з страхування воєнних ризиків. А якщо ми говоримо про DFC, IFC, NIGA, інші системні програми, то, по-перше, в них ми не відчуваємо, що там достатньо великий апетит до ризиків в Україні, і ми не бачимо, що це працює в розрізі страхування конкретно воєнних ризиків. Тобто після презентації ось цієї концепції страхування воєнних ризиків, яка була в Лондоні, ми, в принципі, не почули нічого особливо нового в Берліні цього року. І, по суті, страхування воєнних ризиків не відбулося станом на сьогодні. Знову ж таки, мабуть, це буде мій ключовий меседж в моєму виступі, що заважає нам розвиватися, це от власне ця компонента безпеки, страхування, якби вона була більш активно працюючою на ринку України, я думаю, що можна було б говорити про якісь інвестиції, реінвестиції, можливо, про якесь зростання. Дякую дуже, Олеже. Якщо у нас залишиться час, я також хочу, як і посібаємо, просто щоб кожен спікер розповів про своє ставлення до страхування. Мені здається, це дуже важлива і цікава тема. Але знову ж таки, якщо залишиться час, і запрошую я до слова зараз Наталю Сидорук. Наталя – директорка зі зв'язків з державним органом компанії Інтерпайп. Це великий теж багаторічний ключовий актив України, виробництво труб, а також компанія володіє з виробництвом сталі в місті Дніпро. Наталія, попрошу, слово вам. Дякую, Марія. Добрий день, колеги. Дійсно, дуже важко після таких спікерів щось додати, таке, що було б особливо цікаве для усіх присутніх на цьому вебінарі. Але, в принципі, кожне з наших підприємств, воно є унікальним. І якщо от Олександр згадав, що для нашої компанії не так цікаво вугілля, але для нашої компанії навпаки цікава електрика, тому що ми найбільший в Україні електросталеплавильний комплекс, не лише в Україні, а й у всій Східній Європі.
І я бачила там в чатах було питання, а що ж металурги інвестували, да, на 2 мільярди доларів? Так от наш комплекс – це 1 мільярд доларів, щоб можна було порахувати, що ми інвестували. І як ви розумієте, якщо ми говоримо про саме такий вид плавки сталі, то, як я вже сказала, зараз ми маємо проблеми з електрикою. Я маю на увазі взагалі не те, що прямо в цей момент, але в цілому по ситуації в Україні. Разом з тим, саме цей вид плавки сталі надає нам певні переваги на європейському ринку, якщо ми говоримо про зелений перехід, оскільки наш комплекс – це комплекс, який виробляє зелену сталь. Разом з тим, якщо говорити про проблеми, з якими наша компанія зіткається на сьогодні найбільше, і на чому, мабуть, доцільно варто звернути увагу, на що, тому що, як Марія правильно зазначила, не завжди орієнтується, де що розташовано і який має це вплив на економіку України, то хочу відзначити, що одне з наших підприємств розташовано в місті Нікополь, місті, яке знаходиться під постійними обстрілами, як ми знаємо, оскільки через Дніпро буквально навпроти знаходиться Запорізька атомна електростанція. І чому я привертаю увагу саме до цього міста? Тому що ми вважаємо, що на сьогодні для отаких прифронтових міст, для таких прифронтових територій насправді відсутня будь-яка допомога в економічному плані з боку держави. Сьогодні вже згадували багато спікерів щодо нового закону про страхування воєнних ризиків. Цілком погоджуюсь, незрозуміле включення питання експортно-імпортних вантажних перевезень до цього закону. Але ми також звертаємо увагу, що концепція, яка закладена в сам текст, ну, має бути переглянута, оскільки запропонована редакція законопроекту, вона визначає так звані зони ризику, і це так звані зони активних бойових дій, і плюс 100 кілометрів від цих зон, тобто це та територія України, яка не буде охоплюватись страхуванням воєнних ризиків. А тепер уявіть, ми знаходимося в Нікополі, в самому центрі активних бойових дій. Ми маємо вивезти свою продукцію з Нікополя. Ми будемо їхати ще 100 кілометрів, які не покриваються ризиком страхуванням. І коли ми виїжджаємо, ми начебто маємо вже на досить спокійній території України платити за страхування. Це питання ми також порушували перед НБУ, і в принципі я відчуваю, що можливо певним чином нас почули. Що стосується прифронтових територій, сьогодні також згадували побіжно, це дуже болюча тема на сьогодні для усіх українців, тема бронювання. Бронювання співробітників, можливо, все-таки ті компанії, які не знаходяться в таких зонах, як Нікополь, вони не відчують те, що відбувається насправді. Місто, яке втрачає населення, ну, незважаючи на наявність виробництва, наявність будь-якого бізнесу, люди просто виїжджають з міста. І при цьому вони виходять, звільняються з підприємств, і підприємства, які знаходяться у таких прифронтових зонах, вони більш за все потерпають від втрати працівників
фахівців. А як ми розуміємо, в металургійному комплексі зазвичай це все ж таки чоловіча робота. З того, що для нас важливо на майбутнє, на найближче майбутнє, да, серед додатково до перерахованих мною питань, нам важливо збереження ліберальних умов доступу на світові ринки. Це європейський ринок, це американський ринок, який саме для металопродукції, української металопродукції застосував призупинення дії 20% мита, 25%, да. І ця лібералізація, вона лише до травня наступного року. Відповідно, дуже важливо, щоб ця лібералізація була подовжена. І серед таких, що сьогодні, я ж кажу, дійсно дуже багато сьогодні вже все прозвучало, і питання валютної лібералізації також для нас дуже цікаво, оскільки, як ви розумієте, що вносити такі величезні інвестиції, ми вносили їх за рахунок кредитів, які потрібно зараз просто-напросто віддавати. Тому... Як я почала, кожне з наших підприємств є унікальним, і те, що інколи є перевагою, інколи стає проблемою, і навпаки. Дякую дуже, Наталія. Я хотіла зараз попросити Наталію, Олега і, напевно, Олександра, якщо є можливість у вас швидко уточнити, не прямо зараз, та там візьміть якийсь час собі, швидко уточнити по ситуації в Покровську коксівному вугіллю. Тут одразу від кількох аналітиків просто запити по перше. Підвищенню собівартості металу, да, чи підвищенню собівартості цього коксівного вугілля у випадку імпорту, частки коксівного вугілля, які витрати цього вугілля на виробництво однієї тони чавунної сталі йдуть, да, і от такі технічні запитання. Якщо ви, будь ласка, можете просто глянути, да, там по своїх джерелах, я розумію, що може з голови так одразу не вийде відповісти, але якщо є можливість уточнити у аналітиків і дати відповіді в Q&A або в чаті, то я була би вам дуже вдячна, якщо ви таке змогли би зробити, хоча б приблизно. Розумію, да, Станіславе, що це інформація комерційна, але, можливо, якісь рамки колеги могли би задати для аналітиків, які намагаються змоделювати ситуацію проблем в Покровську, відповідно, напевне, якогось реагування на цю ситуацію. А поки я переходжу до Іджита Тахмісоглу. Я сподіваюся, що я правильно вимовила прізвище. Перепрошую, якщо це не так. Іджит, аналітик з питань енергетичної та кліматичної політики в Berlin Economics. А отже, говоритимемо про зелений перехід, декарбонізацію, і я думаю, що сібам. Іджита, будь ласка, слово вам. Thank you very much for the introduction, and hello everyone from Berlin, and thanks again for the invitation. Very happy to take part in this very interesting and important discussion. My name is Yiğit, and I'm an analyst at Berlin Economics. Today I'm going to spend the next couple of minutes talking more from a medium-term perspective regarding Ukraine steel sector decarbonization, the opportunities and challenges, and also touch upon why it's important when it comes to CBAM. Despite the ongoing challenges that the colleagues before me have very importantly highlighted, the destruction of the production assets and the capacity in steel sector, the sector still has a big potential for growth. But first, I would like to focus more on the comparisons with the European steel sector. We observe some differences, particularly when it comes to emission levels. While the European steel sector accounts for around 5% of total emissions, in Ukraine, this number is closer to 15%, and this is mainly due to Ukraine's reliance on energy-intensive and coal-based production routes, which accounted for around 94% of production in 2021 before the war.
And only 6% of steel production was from electric arc furnace-based electric melting routes in Ukraine. But while at the same time, Ukraine has been investing in the last couple of years towards shifting to green steel technologies. And the situation there is that they use roughly an equal mix of primary and secondary steel making, which is blast furnace-based oxygen furnace route and the electric arc furnace routes. But overall, why does this matter for us? Because the basic oxygen furnace and open heart furnace routes are around thrice as more CO2 intensive compared to secondary steelmaking, which is electric arc furnace. And according to our analysis, the average CO2 intensity of Ukraine steel production, considering the reliance on primary steelmaking, is around 2.3 tons of CO2 per ton of product, whereas the EU average is somewhere around 1.6 to 2 tons. And this difference is important as we consider the move towards the stricter carbon regulations from the EU, where EU steelmakers would need to pay higher fees when importing steel products from Ukraine with the start of CBAM payments because of the higher carbon intensity of Ukrainian products. And this creates an urgency in a way for green investment in steel sector in Ukraine, because in the scenario where EU does not provide Ukraine with perhaps a temporary relief from CBAM obligations, this will make Ukrainian steel products less competitive and will limit the ability of Ukrainian companies to export goods to EU in a competitive way. And as also Mr. Kalenkov highlighted, Ukrainian metallurgical sector exports 80% of its products to EU. So this will have a big impact on export revenues. And this makes investing in green steel more urgent. But despite these challenges moving forward, multiple factors still favor Ukraine's green steel potential, which are the iron ore resources, the renewable energy potential, and also, although currently, as Mr. Zinchenko highlighted, the instability of the sea corridor, still the proximity to EU green steel markets via the Black Sea ports and the railways are still favorable factors for Ukraine moving forward. Why high quality iron ore is important? Because in the low carbon steel value chain, it is a very important raw material that is used in direct reduction routes, in which by 2030 in EU, it is expected to have around 85 million tons of capacity, and which Ukraine can offer to export high grade iron ores. And again, the two advantages that Ukraine has here is the geographical advantage and the high quality iron ore reserves, although currently, as Mr. Zinchenko highlighted, is the price tag quite high in Ukraine. But we're hoping that in the midterm, this will turn towards Ukraine's favor. And when it comes to green steel, what are the options that we have in terms of production technologies for the Ukrainian steel sector? Well, there is a lot of noise in the discussion when it comes to decarbonizing steel sectors, where you have many different green steel technologies being promoted as a silver bullet option. But most of these options are at very early stages of maturity, and there are only few pilot projects worldwide. And their widespread application is not expected until after 2030, and they are currently quite expensive. And those technologies I mentioned are basically hydrogen-based DRI-EAF routes and the carbon capture, storage, and utilization, which is a very not so proven method to decarbonize emissions in steel sector, basically. Another option many steelmakers consider, although not a green steel method, it's not a green steel technology, is basically relining the blast furnaces to increase its lifespan, but it potentially delays the adoption of low carbon technologies, because in the short term, given the current conditions in Ukraine, for example, it could seem like a reasonable option. But at the same time, it involves significant investment, and it creates a risk of lock-in effect because of the sunk cost that is invested. So this can, in a way, result in like stranded assets for steelmakers. The realistic option here in short to midterm is electric arc furnace-based production routes. In terms of the economics of it, when we compare the green steel technologies, it is the cheapest option in terms of
the capital investments and has a very high emission reduction potential, which is around 70% less intensive compared to blast furnace, basic oxygen furnace route. But of course, in the case of Ukraine, this will depend first on the restoration of the electricity supply, because EAF routes uses electricity quite intensively. And the situation with the electricity deficits in Ukraine is expected to, the restoration of it is expected to take some time. And in the medium term, as the costs go down, and if the business case of it improves, obviously, the green hydrogen-based DRI-EAF route in steel production, it actually poses the best potential, but this will take quite some time because first we need large quantities of green hydrogen available, and also costs need to go down. But of course, for all these to happen for Ukraine, significant financial support will be needed because investment conditions right now are not quite favorable. The country risk profile is quite high due to the war, and it would be difficult for steel makers to secure financing for green steel projects. So financial support mechanisms or support from public organizations can help reduce this risk, or perhaps international development banks could make credit available at improved conditions with long maturities, cheaper rates for investments that lead to decarbonization in steelmaking specifically. Overall, to conclude, the destruction of Ukraine's iron and steel making assets gives Ukraine almost a bittersweet opportunity in this way to rebuild the steel sector, but in a green way. The country is very well positioned to supply European green steel markets if the current challenges are improved. And it's not only about rebuilding what is lost, but also that Ukraine could become a key player in global low carbon steel market. Thank you so much for your time, and I'm looking forward to the rest of the discussion and your questions. Yeah, thank you very much, Ігіт. And my first question to you. Я перепрошую, українською буду, перекладеш є. Моє перше питання, от ми чули, да, те, що Станіслав на початку свого виступу говорив, що зараз в Європі попит на сталь, власне, падає. Да? Тобто, які ж перспективи у України, які зараз пропонуються зробити величезні інвестиції в те, щоб переобладнати свої металургійні виробництва на власне європейські та зелені стандарти, які ж перспективи, що в Європі дійсно знайдеться попит на цю металургію? Я попрошу одну хвилину, а потім я попрошу кожного з учасників сьогоднішньої дискусії от на питання СІБАМу і зеленого розвитку відреагувати. Ігіт, будь ласка, the floor is yours. Thank you. So I'm not the best person to answer when it comes to the market conditions or demand projections of steel in Europe. But in the case where right now, as Mr. Zinchenko highlighted, that the steel demand is low, decreasing in Europe, which raises the question, is it actually favorable to now invest, do such big investments in Ukraine to transition the sector into green steelmaking? I can only answer this in the positive case where demand in Europe picks up and increases. That will obviously require Ukraine to be able to comply with the regulations that are being put in place, and when that time comes, obviously, this is a decision that needs to be done in short to midterm, but the steel fleet of the country should be ready to address that need and meet the demand of raw materials that are that supports Ukrainian European green sector, steel sector, or also in terms of the steel products that would be less CO2 intensive if the steel fleet is converted into more green technologies.
Thank you very much, Edith. Давайте спробуємо по одній хвилині відреагувати на питання СІПАМ і зеленої сталі. Перейдемо до запитань за чат. Станіслава. I would like to comment about... Можна, будь ласка, українською, можна, будь ласка, українською на синхронний переклад. Да, я Іджита, вибачте, да. Дивіться, ми робили наше дослідження велике, презентували його на OECD стосовно майбутнього зеленої сталі України. По-перше, я повністю погоджуюсь з паном Іджитом, що українська сталева індустрія, ГМК-сектор, він підтримує розвиток європейського зеленої сталевого сектора. По-перше, Україна може стати, і я впевнений, буде постачальником ключової сировини для зеленої трансформації сталевої індустрії Європи. Це DR Grade Fix. Ми можемо поставляти 20-25 мільйонів DR Grade в Європу, і це потрібно Європі для виробництва зеленої сталі. І також по наших оцінках, виходячи з оцінки довоєнних планів декарбонізації українських сталевих гігантів, Україна потенціально може поставляти 6 мільйонів тонн low carbon steel, так званої, тому що є там різні градації: green steel, low carbon, там так далі. Тобто сталі з низькими викидами вуглецю. Але для цього нам потрібні будуть інвестиції і доступ до європейських фондів, кліматичних фондів фінансування декарбонізації. За минулі півтора року Європейська комісія дала європейським заводам більше 12 мільярдів субсидій та грантів на декарбонізацію. Україні потрібно менше, щоб декарбонізувати свою сталеву індустрію. Ми допоможемо Європі зробити її внесок в кліматичну нейтральність. Дякую дуже, Станіславе, колеги, Наталія, Олександра, Олеже. Чи хоче хтось із вас прокоментувати, як ваші компанії планують зелений перехід? Дозвольте, я сьогодні вже згадувала, що насправді, якщо ми говоримо саме про виплавку сталі, то наше підприємство повністю відповідає цим вимогам. Оскільки наш електросталопливильний комплекс був побудований десь близько 10-12 років тому, і він відразу будувався за усіма вимогами, які існували на той час в Європейському Союзі щодо зеленого переходу. Зрозуміло, що все розвивається, вимоги стають іншими, більш жорсткими, але насправді для нашої компанії ми не бачимо дуже великих суттєвих викликів щодо питання СІБАМ. Дякую, Наталя. Олександра, буквально хвилина, і потім Олег за бажанням. Так, дякую за можливість виступити. Перше, ми всі хочемо, щоб наша металургія була більш зеленою, менше викидів СО2. Ми рухаємося в цьому напрямку і плануємо інвестиції в цьому напрямку. Але нам треба зважати на безпекову ситуацію зараз в країні, коли ми зможемо всі ці інвестиції провести. Тому в частині СІБАМу ми ведемо переговори зараз вже з нашим урядовцем. Той же Качка сказав, що він озвучив цю проблематику європейським чиновникам, що нам треба розуміння, коли і як будуть застосовуватися до українських підприємств грошові виплати по СІБАМ. Є в директивах, які обумовлюють СІБАМ, форс-мажорні обставини, і для нас дуже важливо співпідставити можливості наших компаній з європейськими планами. Ми порахували, і рахував цей Станіслав, що будуть збитки для наших компаній, збитки великі, тому ми хочемо тут рівних умов з європейськими компаніями. Та система торгівлі квотами, яка є в Європі, була, і теж Станіслав аналізував дуже багато раз. Це просто прихована система субсидування галузі, тому що там виділяється в середньому більше ніж на мільярд євро більше безоплатних квот, ніж треба компаніям. Якщо в наших компаній будуть 10-15 років отримувати такий рівень підтримки від Європейської комісії, ми набагато швидше зможемо відповідати всім рівням СІБАМ. А тому ми рухаємося в цьому напрямку, але ми хочемо, щоб це був fair play
з нашими європейськими конкурентами. Да, дякую всім. Принагідно нагадую. Я думаю, що більшість учасників сьогоднішнього івенту беруть участь в цій дискусії. Якщо хтось набере, то долучайтеся. Зараз проходять переговори про основні статті АКІ ЄС і, власне, такі, я думаю, експертні речі теж можуть бути під час цих переговорів підняті. Ну, зелена металургія, європейський зелений курс – це, звісно, все дуже добре, але у нас є Покровськ, до якого дуже хочу повернутися. Українські реалії, вони від європейських таких нагальних питань, напевно, все ж таки відрізняються. Я розумію, колеги, що нікому не хочеться видавати якісь професійні секрети чи таємниці, але я бачу кількох аналітиків, які намагаються побудувати моделі. Я просто серцем відчуваю, як людина хоче отримати відповіді на ці питання. Хоча б приблизно, будь ласочка, допоможіть сказати, які витрати коксівного вугілля на виробництво однієї тони чавуну до сталі, і наскільки може змінитися собівартість сталі за умови втрати власного видобутку. Хоча б якісь орієнтири, плюс-мінус, негативний, позитивний сценарій. Давайте, Станіслав, якщо можете, щось. Ні, Олександр. Я хочу почекати, поки компанії скажуть, тому що дійсно шихта для кожного підприємства різна в залежності від того, як її робить. І тому це більш комерційна інформація. Mm-hmm. І якщо буде запрос, ми, звичайно, з нашими компаніями порадимось. Mm-hmm. Якщо вони дадуть нам якісь дані, ми їх агрегуємо, щоб не було mm-hmm. порушення конфіденційності, і вже агреговані дані дані зможемо дати. Але давайте тоді на цьому зупинимося. Це чудова ідея. Насправді, можливо, навіть це заслуговує дійсно якогось окремої публікації чи окремого аналізу. Це дуже важливо. О, я бачу, що Олег написав про втрати коксу. Ольга, будь ласка, зверніть увагу на чаті. У нас залишилося 3 хвилинки. Одне питання хотіла ще задати. Так, з чату. Зараз я його знайду. Я перепрошую, тут просто такий активний чат сьогодні, це надихає. Питання від Юлії, який прогноз по обсягах виробництва сталі, чавуну та прокату за підсумками року? Наприкінці літа йшлося про план збільшення виробництва сталі на 16%. Чи справдяться ці очікування? Олександр. Так, давайте я прокоментую питання, пройдуся по чату. Перше, про обсяги виробництва. Якщо ми зараз маємо за 7 місяців там зростання 34, потім 30, я думаю, що ця цифра буде знижуватись, тому що база порівняння інша. Морський коридор запрацював наприкінці минулого року, не в таких обсягах, як зараз, але все ж таки він працював. Тому чим далі ми будемо по року рухатись, тим менше буде річна цифра зростання. Я думаю, що ми зупинимось десь на 13-15% зростання в цьому році, вийдемо на 7,3 десь мільйона тонн сталі. Але треба розуміти, що це, ну, в 21-му ми виробили в 3,5 рази більше. Mm-hmm. Можемо догнати до 10 мільйонів тонн, якщо ті підприємства, які залишаються на території контрольованої, будуть працювати нормально. Якщо впаде все разом з Покровським, то це буде набагато менше, 3-4 мільйони тонн. По поводу чата ще раз хочу пройтись. Перше, нас рівень інвестицій, ніяка інша галузь в Україні не інвестувала стільки в свій розвиток, як металургія, як гірничо-металургійний комплекс. Там рахувалися різні цифри, але все ж таки так і є. Друге, те, що зелена металургія для нас дуже і для європейців дуже важливо. Я дуже багато спілкуюся з європейцями. Вони, для них важливо відчувати, яке місце Україна може зайняти на європейському економічному ринку. Оце в тому числі і smart specification. Вони і для них це важливо, вони в це вірять, бачать, але все ж таки для них це конкуренція, зелена стіль. Вони більш охочі до Green Pellets, DRI, HBI, це продукти з залізної сировини, які вони можуть використовувати.
третє, я там був, я там бачив про рівень заробітних плат, у нас вони високі, до повномасштабного вторгнення на рівень заробітних плат в доларах був співпідставний з тим, що в Польщі отримували в інших металургійних компаніях Європи, і дійсно це найбільші зарплати в виробництві в Україні, в галузі, по галузях, по всім вимірам, і навіть були вищі зарплати, ніж в Європейському Союзі в Східної Європи. Далі по брухту, я не хочу в цю тему влазити, але це дуже дивно. Ми відслідковуємо навіть вагони, вони йдуть в ПМР, на жаль, а в Європу вони йдуть одразу не в Європу переробляються, а одразу в Гданськ, в порти і далі в Індію, Турцію і таке інше. І це робиться тільки тому, що наші контролюючі органи дають змогу, на жаль, не відслідковують, не платити експортне мита, і такий експорт відбувається. Це ставить під загрозу розвиток оцієї зеленої металургії, про яку ми говоримо. Але ми готові обговорювати це окремо. У будь-якому разі наша галузь технологічна, наша галузь може більше технологічна, ніж багато машинобудування, яке зараз існує в Україні. Ми готові вкладати і продовжувати вкладати в наше виробництво. Дуже багато ризиків ми зараз бачимо, але за нормальної економічної промислової політики держави, я думаю, що ми виживемо і ми будемо працювати далі. Але, на жаль, зараз такого ми не бачимо. І це створює додаткові ризики. Дякую. Олександре, дякую вам дуже. Будемо завершувати наш сьогоднішній івент. Я, чесно, дуже-дуже сподіваюся, що зараз хтось із профільних журналістів, можливо, слухав і потім звернеться до Станіслава Олександра по коментарі і подані для того, щоб написати про значення Покровська. Я думаю, що про це мають знати і говорити всі і в Україні, і в Європі, і в США. А я хочу дві речі згадати з того, що було сказано сьогодні. По-перше, знову процитую Станіслава про дно. Сподіваюся, що це таке дно, і знизу не постукають, а навпаки, ми від нього відштовхнемося, і попит на нашу продукцію зростатиме, і ризики зазначені не реалізуються, буде працювати коридор, все буде в умовному, але порядку з безпековими ризиками, і металурги зможуть відвантажувати свій метал і на експорт, і всередині країни. А друга річ, яку хотіла сказати, дякую Денису Сакова, по-моєму, в чатіку, дуже гарний приклад металолому, російські танки, дякую ЗСУ за те, що російські танки перетворюються на металолом. Хочу, щоб їх було якомога більше, для того, щоб це могло статися, пропоную всім донатити Лелека Foundation. Лелека робить тактичну медицину, віддає її на фронт, рятує життя бійців. Тому промоутимо фонд Лелека Foundation. Будь ласка, донайте, допомагайте армії і майте спокійний вечір. Дякую всім дуже за вашу участь.